Щосуботи дітлахи мають змогу познайомитися з екзотичними тваринами в екзотаріумі «Акваріум», взявши участь у пізнавально-творчій екскурсії від громадської організації «Щасливі діти». Тут дізнаються багато нового і цікавого. Ми бачили рибу, ми бачили зай, кроликів і ще багато і кажанів, і ще багато тварин. А що ви знали? Що ви до себе на бедрі відкрили про них? Що вони не кусаються. Я дізнався, що тварини, що скорпіони і інші отруйні тварини хороші, бо вони не кусаються. Не б'ються. І хоч скорпіони та інші тварини не кусаються і не б'ються, від їх вигляду буває дуже лячно. У Івана від знайомства з летючими собаками мало серце не зупинилось. Тут сісеня завинілась там. Чому? Та там є тут і миші, а потім, коли ще двірки є, було адське. Адські страшне. Ага, але все-таки ти поборов свій страх, правда? Да, я і змію погладю. Саме на подолання страхів, породжених стереотипами й упередженнями, спрямовані пізнавальні екскурсії, які організовує громадська організація «Щасливі діти». Дітям розповідають, як дружити з тваринами, як їх доглядати і чому не варто їх боятися. Спочатку у діток є екскурсія, яка спрямована на подолання страхів. Так, дітки дуже, навіть діти ті, які боялися в кінці екскурсії, вони вже стають сміливішими і вони вже знають про тваринок дуже багато цікавого. Про ядовитих навіть вони перестають боятися ядовиту жабку. Так, після екскурсії в нас ми організовуємо майстер-клас, дітки виготовляють різні експозиції, різні поробки. Серія пізнавально-творчих екскурсій не нова. Проєкт реалізовується у співпраці громадської організації «Щасливі діти» і Комітету медичної допомоги в Закарпатті. Участь безкоштовна за умови попередньої реєстрації. Екскурсії проводять щосуботи. Триватиме проєкт щонайменше до кінця весни.